12 травня на календарі розпочинаємо новий інформаційний тиждень на телеканалі М-Студіо. В студії працює Світлана Комлєва. І далі коротко про головні теми випуску. Сесійні рішення. Депутати засідали. Транспорт для медиків з новою автівкою. 748 пацієнтам на Закарпатті підтверджено COVID-19. Протягом минулої доби, 11 травня, за екстреною медичною допомогою звернулось 395 пацієнтів, з них 4 з ознаками гострої пневмонії та 14 з підозрою на COVID-19. Про це повідомила директор Департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА Єлизавета Біров. 101 пацієнт одужав за добу, що минула. Зареєстровано один летальний випадок хворого із встановленим діагнозом COVID-19. Загалом з початку пандемії в області зафіксовано 18 летальних випадків. В Україні вже понад 16 тисяч випадків COVID-19, з них 425 летальних. На сьогодні ми маємо 18 хворих інфікованих, нових, але достатньо позитивна динаміка позитивних результатів ПЛР. 7,8%, якщо вчора було 19, із всіх ПЛР підтверджені як позитивні. Це класно якби для області. І сподіваємося, що ми і далі цю динаміку будемо тримати на такому плато. Є питання в двох районах у нас, спалахи є по Виноградово і по Перечину, по інтернату. За березень ми повністю розрахувались за рахунок державної субвенції. Відповідно до того розрахунку, який дали нам заклади охорони здоров'я, у нас їх було всього 3, слава Богу. І з всіма трьома було повністю розраховано ще в квітні. 24 квітня я проревізував цю ситуацію, ми розрахували з всіма трьома закладами. Крім того, ми розрахували ще і за квітень, не будемо чекати контрактування ковідного так званого пакету. Ще одна особа із Мукачева, якої виявили COVID-19, померла. Про це розповів керівник штабу з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій Євген Мешко. За його словами, сталося це в Закарпатській обласній клінічній лікарні імені Новака. Померла жінка, у якої виявили коронавірусну інфекцію. У Перечинській школі-інтернат вже підтвердили коронавірус у 13 дітей. Всього там знаходиться 80 сиріт та позбавлених батьківського піклування дітей. У департаменті охорони здоров'я ОДА повідомили, що майже у всіх дітей взяли проби на коронавірус. Також відкрите кримінальне провадження на керівництво закладу. Йому інкримінують порушення санітарних правил і норм, які призвели до інфекційних захворювань. У Перечинській школі-інтернат вже підтвердили коронавірус у 13 дітей. Зараз всі вихованці школи-інтернату з коронавірусом залишаються під наглядом медиків в обласній дитячій лікарні. Їх ізолювали, щоб вірус не поширювався. На сьогоднішній день в обласній дитячій лікарні знаходиться на стаціонарному лікуванні 13 дітей. Від дітей від 11 до 15 років. Всі вони обстежені методом полімерно-ланцюгової реакції, результати позитивні. Стан дітей задовільний, температура нормальна, отримують лікування згідно протоколу. Вже відкрите кримінальне провадження на керівництво закладу. Йому інкримінують порушення санітарних правил і норм, які призвели до інфекційних захворювань. Попередня правова кваліфікація в даному провадженні за частиною 1 статті 325 Кримінального кодексу України. Це мова йде про порушення санітарних правил і норм, що призвели до інфекційних захворювань. Зараз триває подальше досудове розслідування для з'ясування усіх обставин події. Саме задля того, щоб з'ясувати усі причини і як попав цей вірус у даний заклад, школу-інтернат, було зареєстровано кримінальне провадження, і це все буде з'ясовуватися в рамках слідства. Загалом у області наразі на амбулаторному лікуванні перебуває 43 дітей. У всіх легка форма захворювання і задовільний стан. Тому ж таки легка форма, в даному випадку на обліку таких 43 дітей, які знаходяться на амбулаторному лікуванні. Це різна вікова категорія. В даному випадку маємо від 4 і до 17. По факту цих спалахів в інтернаті порушено кримінальне провадження прокуратурою. Вона проводить розслідування, крім епідеміологічного розслідування, яке веде вірусологи. Ми ще й будемо з'ясовувати, яким чином взагалі потрапила небезпечна хвороба до діток. Але нормальний стан контролюється. Дякуючи Богу, цей вірус не наносить такої шкоди здоров'ю дітей.
Литва та Польща з 11 травня відкрили кордони для працівників, підприємців та студентів. При в'їзді в країни слід показати прикордонникам документ, що підтверджує мету поїздки. Документ щодо місця праці, бізнес-посвідчення, документ компанії, довідку з вузу тощо. Прикордонники вирішують, впустити чи ні людину на територію своєї країни. За домовленістю між Литвою і Польщею, цим категоріям громадян не потрібно відбувати 14-денну ізоляцію. З 25 травня Чехія скасовує зобов'язання для громадян носити маски на дворі за умови, якщо вони дотримуються дистанції у 2 метри з іншими людьми. На цьому перехідному етапі ми говоримо про ситуацію, коли людина вийшла прогулятися наодинці, близько неї нікого немає, уточнив міністр охорони здоров'я Адам Войтех. Водночас це не поширюється на зустрічі групи людей, які не проживають разом. Також маски залишаються обов'язковими у громадських місцях, що розташовані в приміщеннях, таксі та громадському транспорті. Нагадаємо, вчора у Чехії почався наступний етап ослаблення карантинних обмежень, запроваджених для стримування епідемії коронавірусу. Відкрилися літні майданчики, ресторанів, торгові центри, кінотеатри, музеї та бібліотеки. Частково відновилося міжнародне пасажирське сполучення. З 11 травня в Україні офіційно послабили карантинні заходи, дозволили роботу торгівлі, перукарням, стоматологам тощо. Як це вплине на роботу медичних закладів, адже чимало людей очікують планових операцій чи лікування, чи зміниться взаємодія з сімейними лікарями та екстреною допомогою. Чимало назбиралось питань у краян. Детальніше про зміни у діяльності медустанов з послабленням карантину Ірина Ковальчук. У телефонному режимі з сімейним лікарем, а при невідкладних станах, виклик швидкої та комунікували під час карантину в Закарпатті у випадку погіршення стану здоров'я. Всі планові операції та лікування у медичних закладах краю не проводили. На щастя, у нас всякі хвороби обійшли, тобто ні я, ні хтось з моєї родини не зверталися, все було добре. Тобто, ну, взагалі за час карантину не зверталися до лікарів. Ну, похід можна, але потрібно, я вважаю, проконсультуватися з лікарем, тобто зателефонувати, відповідно узгодити. Ну, якщо щось невідкладне, то, звісно, буду звертатися. Поки що, на щастя, все добре, тому звертатись поки що ні до кого не планую. Ну, до сімейного лікаря, в першу чергу, маю номер телефону, відповідно, зателефоную. А далі вже він розкаже, що робити. Я йду приватно, бо я зірвала плечати, мені треба ходити. Так що я йду. Бо я так порозуміла, що в обласну пусна система. Так що чекала цілий карантин, але вже нема куди чекати. Ну, плохо. Звернуся. Куди? На швидку. І приїде швидка і рішимо питання, куди, що і зачем, для чого. З 11 травня 2020 року карантинні заходи пом'якшили. Зокрема, послаблення обмежень торкнулося і роботи медичних закладів. Ну, позитив є і в роботі сімейного лікаря. Якщо до сих пір сімейні лікарі працювали тільки в режимі телефонному або в інтернет-режимі, то тепер вже також можна буде до сімейного лікаря звертатися. Пацієнт може звертатися до сімейного лікаря вже на особистий прийом, але не нехтувати масковим режимом та тримати дистанцію 1,5 метра. А при огляді не забувати про засоби індивідуального захисту і дотримувати алгоритму не більше 4 осіб за годину. При невідкладних станах, які ви перечислили, що апендицит і інсульт або інфаркт, то нічого в нас і не мінялося і під час карантину. Екстрені випадки, вони обслуговувалися екстреною нашою допомогою і довозилися відповідно до алгоритму транспортування хворого в той заклад, в якому це було прописано. Варто додати, під час карантину з'явилися скарги закарпатців про відмову наданні екстреної допомоги, яка не пов'язана з коронавірусною інфекцією. Зокрема, до редакції М-студіо зі скаргою звернулись жителі Мукачева, які розповіли, що через карантинні заходи справа іноді доходить до абсурдних ситуацій. У одному з лікувальних закладів хворим зі скаргами на апендицит пропонували почекати. Чи мають місце такі випадки в області, з'ясовуємо у Єлизавети Біров. Дуже важко в загальному так сказати, що хто був правий, що пацієнт був правий чи медик, який в телефонному режимі його консультував. У нас багато є звернень, і скарги навіть були. В кожному випадку, якщо це є дзвінок на швидку, диспетчер детально розпитує пацієнта, що чим може бути пов'язана ця біль, з якого періоду ця біль, чим вона знімалася, чи взагалі нічим не знімалася ця біль. І в кожному випадку є тільки
тільки індивідуальний підхід. З пом'якшенням карантинних заходів дозволені й планові звернення громадян. При цьому хворому необхідно записатися в чергу до лікаря, аби таким чином могли регулювати потік пацієнтів. Проте фахівці наголошують берегти здоров'я, не нехтувати правилами карантину, аби уникнути другої хвилі спалаху коронавірусу в Закарпатті. Ну а про ситуацію з прийомом хворих в лікарнях дивіться у підсумковій програмі «7 днів». Більше 70 питань розглянули депутати на сесії Хуцької міської ради. Низку рішень прийняли стосовно врегулювання земельних відносин та майна комунальної власності. Навколо цих питань в залі розгорталося чимало дискусій. Більше про хід засідання – Яна Шершун. У масках та зі скринінгом на вході. Так стартує сесія Хуцької міської ради. Почали засідання зі звіту начальниці фінансового управління щодо виконання бюджету за перший квартал 2020 року. До міського бюджету за 3 місяці поточного року надійшло 65 мільйонів 582 тисячі 211. В тому числі податки і збори 41 мільйон 761 тисячі 900 і в сумі 23 мільйони 839 тисяч. Загальний фонд виконано на 101,6%. Приріст надходжень до бюджету склав 120% до відповідного періоду минулого року. Також у звіті йшлося про придбання ШВЛ-апаратів, проте до медзакладу вони ще не надійшли. Ситуацію пояснив міський голова. Сьогодні разом я мав зустріч з Василем Васильовичем Кузьмою. Нам обіцяють ці апарати ШВЛ, які ми мали по бюджету закупити, і один апарат за власні кошти, які хочу подарувати, так мовити, туди, обіцяють на 15-17 травня, що вони будуть, так мовити, закарпати. Опісля було прийнято ряд рішень стосовно врегулювання земельних відносин та майна комунальної власності. Навколо цих питань в залі розгорталося чимало дискусій. Дуже багато людей стоїть на черзі. Чому 70 сотень не поділити по 7 сотень або по 10 і дати 10 або 7 особам, а не одній людині в одній руки? Будь ласка, дайте відповідь, за яким принципом відбиралися ці люди, оскільки, як бачачи, у кодах ідентифікаційних, ці коди належать людям, які віком 20 років. Всі заяви учасників АТО, 80%. Земельні ділянки не зазначені на ситуаційному плані, де у нас генеральним планом передбачена земля сільськогосподарська, не громадська забудова. Дані ділянки знаходяться під високовольтними лініями. Там йде 35-ка, це в районі об'їзної дороги, де у нас знаходиться Насамкінець засідання міські обранці затвердили надання матеріальної допомоги для потребуючих хустян. На Мукачівщині також засідали районні обранці. На 23-й сесії Мукачівської районної ради 7-го скликання депутати розглядали питання щодо медичного забезпечення у районі, допомоги постраждалим від буревій та рівня злочинності. Більше у наступному сюжеті. На порядку денному 23-ї сесії районної ради від 12 травня усього 9 питань. Депутати прийняли рішення про допомогу сім'ям, які постраждали від нещодавнього буревію. Програма матеріально-технічного забезпечення в районі, в яку ми включили після буревію, були наслідки буревію, багато треба шиферу, там пиломатеріалів, іншого, щоб все стало на місці, то люди могли використати, відремонтувати свої будинки після цього. Також у район спрямовано кошти у розмірі 1 мільйону 127 тисяч для інсулінозалежних. Подбали і про захист медиків та населення в умовах пандемії. Інше питання було також негайним. Це захисні костюми для лабораторії, яка знаходиться у нас в Мукачеві, але вони обслуговують і район. Виїжджають, беруть аналізи, і для того, щоб їм ходити безпечно, ми вирішили також їм допомогти в цьому питанні. Також де засоби, якими необхідно буде обробляти ці наші очаги, де виникли коронавірусні хворі. На питання щодо ремонту доріг у районі голова Мукачівської РДА відповів, що на деякі дороги проводять тендери, а певні роботи планують розпочати вже цього тижня. Покончення Кузнятівців, там проводиться тендер зараз, тобто вони аналізують, дивляться, які напрямок, які кусок роботи будуть робити, тобто визначають, де найбільш зараз пріоритетний на це. Крім того, у нас був виїзд 2 тижні назад з приводу струменевого ремонту, струменевого поточного ремонту. Він буде проводитися в разі вже нормальних погодних умов, буде проводитися вже цього тижня.
Децимформаш, там буде великий проєкт, досить так само повний. На кінець районні депутати звернулися із занепокоєннями щодо ситуації із злочинністю у Мукачівському районі, адже наголошують, що вже неодноразово напади здійснювали на сільських голів. Стріляли голову Макарівської сільської ради, били на місці голову Бострівської сільської ради, систематично вкрадують голову Кочинської селищної ради. Скільки вже сільських рад обікрали? Які рухи? Зовсім нічого, абсолютно нічого немає. Це питання виникає. Та якщо собі дозволяє нападати на представників місцевого самоврядування, то говорити тут про сільських людей. Зважаючи на таку криміногенну ситуацію, депутати вирішили після карантину на засідання районної ради запросити представників правоохоронних органів. Кожний практично квартал нам подає відповідно до закону про прокуратуру чи до злочинності, про інші органи, вони подають нам інформацію, яка розглядається на депутатами. Сьогодні, крім цього, ми прийняли рішення, що після того, як можна буде нормально збиратися, не буде карантину, ми запропонуємо запросимо сюди начальника поліції районної, запросимо прокурора нашого, також голову суду, інші правоохоронні служби, які би нам розказали про стан злочинності вже так, знаєте, розширеним. Усі рішення депутати прийняли пакетом у зв'язку з карантином та з метою особистого захисту. 12 травня – Міжнародний день медичної сестри та медичного брата. Зараз увага всього світу прикута до лікарів, але є люди, без яких вони б не змогли врятувати тисячі життів. Це медбрати та медсестри. Вони першими зустрічають пацієнтів на порозі лікарень, асистують в операційних, ночами сидять біля хворих, забезпечують не тільки лікування, але й турботу. У цей день завжди урочисто вітали медсестер з професійним святом, відзначали кращих. Проте під час карантину, коли усі заходи відмінені, медсестер не залишили поза увагою. Не дивлячись на те, що свята наші відмінені, ми пам'ятаємо про те, що в нас є наші медичні сестри, яких ми дуже поважаємо, яких ми любимо, за яких ми не забуваємо. Перш за все, я хочу подякувати всім медичним сестрам за їхню роботу. Особливо хочу подякувати їхню роботу в цей важкий час, коли великий тягар на них лежить не тільки в тому, щоб вони виконували всі свої медичні завдання, всі свої маніпуляції робили, а дуже великий фізичний навіть тягар на них лежить, тому що працювати по 4, по 6 годин одягненому у одязі, який захищає їх від того, щоб вони не заразилися на коронавірус, це іще плюс на них навантаження. Я всім дякую вам, медичні сестри. Я бажаю вам всім міцного здоров'я, щоб ви і надальше не забували про те, що максимально в державі піклуються за вас. Ви потрібні державі, ви потрібні нам в кожному закладі охорони здоров'я. Лікар не може працювати без вас, тому ви є наша допомога, ви є наша опора. Ми вам низько всі кланяємося і дякуємо вам. Минулого тижня ключі від нового службового автомобіля вручили завідуючому Дерсенської амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Автомобіль придбали за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення заходів, спрямованих на розвиток системи охорони здоров'я у сільській місцевості. Більше у сюжеті моїх колег. Ключі від нового службового автомобіля завідуючому Дерсенської амбулаторії загальної практики сімейної медицини Віктору Петаху вручив голова Мукачівської РДА Олександр Радиш. Це останній із 14 закуплених свого часу автомобілів для забезпечення сільської медицини. Це 14-й автомобіль, який куплений згідно розпорядження Закарпатської обласної державної адміністрації на кошти, виділені Мінрегіонбудом, на придбання автомобілів для забезпечення сільської медицини. Значить, у нас протягом останніх місяців було придбано 14 автомобілів на загальну суму 7 мільйонів гривень. Такий автомобіль коштує 500 тисяч гривень. Згідно тендера він був придбаний і розподілений по 14 амбулаторіям району. Ця машина буде обслуговувати ще 3 ФАПи. Крім Дерсена, медики зможуть надавати лікарську допомогу у селі Шенборн, Павшино та Нижній Коропець. Це один із великих закладів охорони здоров'я, тому що він свою мав підпорядкування і Шенборн, Нижній Коропець, Павшино і Форнош. Назвичайно
надзвичайно великі населені пункти, особливо Форнуш – це заклад, який є по населенню амбулаторний заклад. Тому працювати в цих стінах непросто. У зв'язку з адміністративною реформою Мукачівська ОТГ, окрім цих машин, отримає ще кілька телеметричних установок. Мукачівська ОТГ отримала не тільки цю машину, а ще в подальшому вона отримає дві телеметричні такі установки, які також одна з них йде на Дерцен, а друга піде на Давидково. Телекомунікаційна медицина успішно використовується на теренах України, проте особливої актуальності набула під час пандемії коронавірусу, коли громадський транспорт та міжміське сполучення призупинене, відвідування будь-яких закладів обмежене та діють карантинні норми, порушувати які зась. Системне безкоштовне консультування онлайн під час карантину запровадив і один з провідних медичних центрів Ужгорода «Діамет». Як отримати кваліфіковану консультативну допомогу фахівця, не порушуючи норм карантину, розкаже Ірина Ковальчук. Телефон, планшет, ноутбук чи комп'ютер та доступ до мережі інтернет – все, що потрібно, аби отримати дистанційну консультацію фахівця медичного центру «Діамет». Я отримала інформацію через Фейсбук на рахунок цих можливих консультацій онлайн і вирішила скористатися. Це дуже зручно в період карантину. Це і безпека, і наша безпека пацієнтів. Не потрібно лишніх пересувань по місту, що може бути небезпечним для людей. Ну і отримати інформацію в такому режимі дуже, дуже зручно. Онлайн-консультування як один з способів телекомунікаційної медицини – поняття для України не нове, проте в умовах пандемії коронавірусу дистанційна консультація вкрай актуальна. Адже карантинні заходи передбачають низку обмежень, серед яких і відвідування будь-яких закладів, тим паче, що транспорт тимчасово паралізований. Діамет говорить про системне дистанційне консультування пацієнтів за допомогою телемедицини. Це значить те, що кожен краянин наш, кожен житель Закарпатської області, який знаходиться вдома, який знаходиться в лікарні, який знаходиться в клініці сімейної медицини, наші колеги, сімейні лікарі, педіатри, лікарі мають можливість поспілкуватися з кращими фахівцями, які на сьогоднішній день працюють в нашій клініці. Дозволяє бачити пацієнта, коригувати його обстеження, коригувати його стратегію лікування і можливості оперативних втручань, які ми можемо сьогодні надати. Варто додати, інформація стосовно пацієнта конфіденційна, розголошенню не підлягає. Записатись на дистанційну консультацію закарпатці можуть на сайті медичного центру «Діамет», де поданий графік прийому фахівців. Варто зауважити, на період карантину онлайн-консультування тут безкоштовне. Поліція затримала закарпатця, який намагався вбити свого знайомого. 11 травня вночі близько 4-ї години до поліцейських Хучини надійшло повідомлення від медиків районної лікарні про те, що з травмою голови до них доправили 23-річного жителя села Олександрівка. Інцидент трапився вночі близько 2-ї години. Під час конфлікту, який виник на вулиці неподалік сільської кав'ярні, 25-річний чоловік зі зброї вистрілив у голову односельцю, після чого втік. Поліцейські Хущини за кілька годин розшукали причетного до злочину чоловіка. Його затримали на одній з вулиць міста Хуст. Йому загрожує позбавлення волі строком до 15 років. На Закарпатті мати двох дітей викинулася з вікна багатоповерхівки. Трагедія сталася вчора під вечір на вулиці Заводській у колишньому гуртожитку заводу «Зеніт». Про це повідомило видання «Тячим Ньюс». З вікна балкону 5-го поверху викинулася 38-річна жителька однієї з квартир. Вона загинула. Жінка була одружена, без матері залишилось двоє малолітніх дітей. Що спонукало до такого жахливого вчинку, з'ясовуватимуть правоохоронці. В Ужгороді трапилось ДТП. П'яний водій не впорався з керуванням та перекинув автівку на дах. На щастя, внаслідок автопригоди ніхто не постраждав. Обійшлося механічними пошкодженнями автомобіля. Під час спілкування інспектори помітили водія ознаки сп'яніння. Чоловік погодився пройти відповідний огляд у медичній установі. Висновок лікаря виявився позитивним. На Ужгородщині негода повалила на дорогу дерево, яке ще й перегородило залізничну колію. 12 травня о 2-й годині ночі до служби порятунку звернулися місцеві жителі села Кам'яниця Ужгородського району. Люди повідомили, що внаслідок сильного вітру на проїжджу частину автошляху місцевого значення впало дерево. Окрім того, частина гілок перегородила залізничну колію, що створило перешкоду для транспорту. На місце пригоди виїхали фахівці рятувального відділення аварійно-рятувального загону спецпризначення, які розпилили деревину та усунули її з місця падіння.
Люта весна. Карпати продовжує вкривати снігом. Станом на 11 травня в Карпатах випало більше 50 сантиметрів снігу. Температура впала нижче нуля. Так само синоптики повідомляють, що морози можуть вдарити на усі території Закарпатської області. Це було останнє повідомлення випуску. І вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Зберегти екологію, діти зачисти довкілля. Карантинні заходи, шиють маски. На цьому наш випуск завершений. Дякую за увагу та за довіру до телеканалу. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе. Побачимось незабаром.